Мої найщиріші вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейської столиці». Як завжди у цей час, після новин спорту, ми розпочинаємо ефір депутатської приймальні. Сьогодні до нашої студії завітав депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції «Самопоміч» пан Сергій Харчук. Пане Сергію, дуже рада вас вітати в нашій студії. Добрий день. Доброго дня, дякую, що запросили. Так, дуже дякую, що завітали. Всіх глядачів одразу запрошуємо обов'язково долучатися до нашої прямоефірної розмови. Звичайно, нагадаю, що традиційно нам допомагає спілкуватися перекладач жестової мови Ігор Бондаренко. Як завжди, нагадаю вам наш номер телефону 223-09-71. І запрошую сьогодні обов'язково долучатися до нашої розмови всіх жителів Святошинського району. Округ номер 93, це масив Галагани, якраз та невеличка частина міста, якою опікується умовно пан Сергій Харчук, тож, будь ласка, святошинці, долучайтеся до нашої розмови. І також хочу наголосити, що пан Сергій є представником профільної комісії, постійної комісії Київради з питань транспорту, зв'язку та реклами. Тож, будь ласка, саме на ці теми ми сьогодні також будемо говорити і, звичайно, чекаємо на ваші запитання саме за цією тематикою. Отже, пане Сергію, власне, хочу розпочати нашу розмову саме з питань цієї комісії, а саме з приводу місцевої ініціативи, яка була зареєстрована у вересні, з приводу до створення робочої групи, яка буде займатися питаннями станції метро «Львівська брама». Ви брали участь якраз, звичайно, так, як представник комісії у дискусії, яка була з приводу цього. Розкажіть, які нині результати і чи дійсно була створена ця робоча група і чи є ви її представником? Робоча група була створена, я не є представником цієї робочої групи. Я брав активну участь в засіданні комісії того разу, коли, коли обговорювали представники це питання. Департаменту фінансів звітували про хід і про стан, власне, про статус відносин між інвестором і Київською міською державною адміністрацією. Так. На мій погляд, справа в тому, що там виникла певна колізія. Так, свого часу незначні кошти інвестував підприємець. А потім в силу різних причин будівництво чи завершення станції було призупинено. І тепер ми зіткнулися з таким станом, що треба або дофінансувати це. З бюджету міста, звичайно. З бюджету міста, з тим же, продовжуючи співпрацю з тим же інвестором. Тобто все одно співпраця має продовжуватися, правильно? Так. На моє глибоке переконання, я би зробив наступним чином. Оскільки кошти для бюджету міста дійсно незначні, які були заплачені інвесторам, навіть з врахуванням всіх індексацій, і навіть якщо б ми взяли до уваги комерційний курс, вибачте, не курс, а кредитну ставку банків, все одно це кошти незначні. Це скільки? Це виходить близько 50 мільйонів гривень. Ну, як для станції метро, якщо ми говоримо саме про такий проєкт, то, звісно, це невелика сума. І я би пішов таким шляхом. Власне, я вважаю, що так треба зробити з всіма довгобудами міста, які просто спотворюють імідж міста. Оголосити відкритий тендер для інвесторів, міжнародний бажано, щоб всі бажаючі взяли участь в цьому інвестиційному конкурсі. Я впевнений, що черга стане з інвесторів, які побажають взяти участь в добудові станції метро, оскільки там можна буде розташувати якісь об'єкти, напевно, реклами, торгівлі і так далі. От. І в такий спосіб швидко завершити будівництво, а інвестору відшкодувати, навіть з врахуванням кредитної ставки, відшкодувати інвестовані того часу, тим часом кошти. Бо зараз виглядає так, що ми зайшли в такий собі глухий кут. Інвестор начебто не має можливості дофінансувати, справа, можливо, перейде в суд. Можливо. Ну так що, в місті немає потужних адвокатів, які можуть допомогти місту виграти. Ми будемо кожного разу залежати і подивіться на довгобуд біля телеканалу «Інтер» на Дмитрівській, скільки років стоїть. Зараз на проспекті Перемоги. Ну це можна перераховувати, звичайно, можна перераховувати годину. Дійсно, десятки. Скільки? Десятки. І тому, на мій погляд, шлях, такий алгоритм дій має бути наступний. Оголошується тендер, якщо інвестор не встані залучити коштів і добудувати об'єкт. Приходить новий інвестор, добудовує, попередньому інвестору відшкодовуються кошти. А які аргументи вам наводили з приводу того, чому це неможливо зробити? Ну, фінансовий департамент каже про те, що доведеться повернути кошти. Але, в рамках бюджету достатньо великого київського,
повернення цих коштів для того, щоб зрушити з мертвої точки добудову станції Львівська площа, ну, це не такі суттєві кошти для бюджету міста. Але ми одразу їх отримаємо через конкурс, я впевнений. І одразу заживе. І це розвантажить Львівську площу і прилеглі вулиці. А чому ви не взяли участь у робочій групі? Я вже не можу згадати. Я просто був тоді залучений ще до двох робочих груп. Ну, просто зрозуміло, що це вже тематика, яка буде окремо розглядатися, правильно? Так, так. Одна, я увійшов одразу в групу по вулиці Гончара, біля забудова незаконна, біля Інституту геології. Ще в якусь, я просто фізично не встигав. Так, зрозуміло, це вже дійсно людський фактор. Почули, однак я переконана, що будете слідкувати за цим питанням, саме як представник комісії. Обов'язково. І я впевнений, що ми розв'яжемо саме в такий спосіб. Скоріше за все. Ну, не можемо ми бути заручниками, ну, от, так, потенційних службових, вибачте, судових позовів від інвестора так. колишнього. Ну, буде цікавий прецедент, якщо дійсно таким чином вирішити саме це питання. Звичайно, це відкриє дорогу і для інших подібних питань, які є зараз в цьому місті, для їх вирішення. Дуже дякую. Ще раз хочу нагадати, прошу, 223-0981, Святошинський район. Ми сьогодні раді вас почути. Особливо ми будемо раді почути саме жителів масиву Галагани. Будь ласка, округ номер 93, це профільно та частина міста, якою опікується пан Сергій Харчук. Ну, звичайно, нагадаю, питання транспорту, зв'язку та реклами. Це профільні питання комісії, до складу якої входить пан Сергій. Тож, будь ласка, долучайтеся до нашої розмови і на ці тематики. Отже, пане Сергію, переходимо до питання вашого округу. Досить багато ми з вами говорили ще минулого разу про вашу співпрацю з головою Святошинської РДА, про те, яким чином у вас взагалі стосунки будуються. І ось тут з'являється інформація з приводу того, що ви вже подавали звернення, ну, нібито таке звернення через скаргу на пана Каретко щодо включення будинків з вашого округу на ремонтні роботи. Розкажіть, дійсно, округ номер 93 – це дійсно та частина міста, в якій впродовж року не проводилося жодних ремонтних робіт? Ні, ну це не зовсім так. Я би не хотів перекручувати інформацію. Розкажіть, це було звернення, так. Це не було скарга. Справа в тому, що в 93-му окрузі є достатньо будинків, які в жахливому стані. До честі районної адміністрації треба сказати, що один з випадків таких, ну, найбільш вражаючих – це вулиця Кулібіна, будинок номер 6. Там на верхніх поверхах будинок побудови 70-х років, я там тривалий час сам мешкав свого часу в дитинстві. Це так званий чеський проєкт. Тобто це ну, жахлива спадщина архітектурна радянських часів. В будинку, уявіть собі, утворилась величезна тріщина від даху, від рівня 9-го поверху до 7-го. Вона величезна. Туди взимку потрапляє, там, або в такий навіть період, вода, сніг, будинок не утеплений. А в якому, скільки часу він перебував в такому стані? Ну, він з минулого року перебував в такому стані. Ми звернулись на прохання мешканців. Я звернувся до районної адміністрації, до пана Володимира Каретка. І нещодавно це було полагоджено. Тобто наразі цієї тріщини не існує, що поліпшить якоюсь мірою теплоізоляційні властивості. Ну, тобто властивості. Тут дійсно відреагували, правильно? Так, так, так. А в чому тоді суть звернення того, що от ви дійсно говорили про те, що там були якісь запити з приводу ремонтних робіт, і нібито Святошинська РДА, ну, не чула вас? Там скоріше було по... Йдеться більше про будинок на вулиці Краснова, де громада неодноразово зверталась. Вони потрапили в перелік будинків, які підлягають ремонту. От, і кожного разу якимось чином то зникав документ, і одним словом вони не були включені, ми вже по третьому колу пішли, і я сподіваюся, що нарешті цей будинок буде відремонтований, тому що там дуже активні мешканці, і вони дуже багато речей зробили власноруч. Вони поміняли теплоізоляцію в комунікації, які знаходяться в підвалі будинку. Вони в певних місцях зробили утеплення, відремонтували, ну, дах. Тобто ви так маєте далі на увазі, що буде чесно дійсно допомогти їм, так, так само, якщо так вони вже дійсно тим більше, що вони потрапили. Вони настільки колосальну роботу і таку наполегливість виявили для того, щоб потрапити. І я неодноразово приходив з ними до керівників відповідних департаментів в місті
І ми всі інстанції пройшли, і мені дуже хочеться, щоб цей будинок був нарешті відремонтований. Так, будемо слідкувати за цим питанням, тому що дійсно, ну так склалося таке враження, нібито взагалі не чуєте, не хочете бачити. Ну тут бачите, дійсно вже є можливість розуміти, що все-таки якийсь процес іде. У нас є дзвінок. Слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Прошу, раді чути вас. А, це я вже, да? Так, це ви. Це Чистяковська, 12. Так. Зовут мене Вероніка. Пані Вероніко, прошу, ваше запитання. Я хочу поговорити про наші дороги, про наші вулиці в Галаганах. Угу. Був зелений, хороший такий уголочок, і во що він зараз превратився, це просто ужас. В цьому році ремонтували, труби міняли, каналізацію, що там, я не знаю, водопровод. Короче говоря, всі вулиці були перекопані, зараз наполовину це закрито, не заасфальтовано, десь кусками чогось ще брошено. Возле нашого дому, дом 12, устроили свалку бетонних плит, землі якоїсь. Вот це видно, коли копали ці, делали траншеї. Вот це все брошено у нас. Тепер такий вопрос дуже больной у нас ще з времен советских времен. Наша вулиця Чистяковська була одностороннего движения. Так. Потом, когда строили, это самое, проспект, реконструкция была, когда сделали на Кулибина переход на другую сторону, наша улица стала двухстороннего движения. Она узкая. Сейчас по ней идут такие громадные фуры. Я не знаю, что там в конце нашей улицы, может, какие-то склады или что-то такое. Ну, просто уже несколько человек за эти годы погибло на нашей улице. Так, ну, пані Вернюко. Ми все время требовали, щоб нам восстановили це одностороннє движение. Раніше по Кулибіну машини йшли в другу сторону, а тепер перекрили Кулибіна. І як? Ну, по Горбачова, я не знаю, може, зараз Галаганівська вулиця. Так, почули. Пані Вероніко, дуже дякую. Дякую за дзвінок. Я також, звичайно, сподіваюся, що ви залишили ваші контакти редакторам, тому що дійсно, якщо будуть писати депутати звернення по цьому питанню, звичайно, з вашою допомогою буде набагато легше їх пробивати, так би мовити. Прошу, пане Сергію. Пані Вероніко торкнулась питання, яке є болючим і для мене, як для мешканця цього мікрорайону. Угу. Там значна частина мого життя, і я щодня там буваю. Там мешкають мої однокласники, мої друзі, з якими я спільно грав в футбол, в хокей. Стан вулиці Чистяківської, як вірно зазначила пані Вероніко, він жахливий. Він реально жахливий. Численні звернення до Київавтодору, вони завершувалися зазвичай відповідями, що незабаром, згідно з генеральним планом розвитку міста, відбудеться реконструкція вулиці Чистяківської, оскільки в перспективних планах розвитку міста є взагалі таке рішення відвести частину транспортного потоку з Брест-Литовського шосе чи там з проспекту Перемоги через вулицю Чистяківську в напрямку повз завод ліфтовий. В напрямку... Так, ну, тобто там будується велика повністю інакше. Це в планах. Так. Це дає підставу. Ну, вони мотивуються тим, типу, навіщо нам робити зараз ремонт, якщо найближчим часом доведеться будувати серйозну магістраль. Угу. Я насправді, як місцевий мешканець, я собі цього не уявляю. Ну це хіба буде зроблено так, як в Мюнхені? Проїжджа частина буде опущена по вулиці Чистяківській, виставлені шумопоглинаючі екрани, захисні. Ну, бо що будинок 10-й, що 12-й, що будинки з протилежного боку вулиці Чистяківської, вони досить близько підходять до проїжджої частини. Так. А вона і так досить вузька. Тобто я просто собі не уявляю архітектурне рішення, яке дозволить розширити цю вулицю, зробити її однією з магістральних, і при цьому не потурбувати спокій. А ви бачили взагалі цей проект? Тому що ми з приводу цього проекту говорили із представниками від «Свободи», які також є у Святошинському районі, із депутатами від «Солідарності». І, власне кажучи, так, щоб хтось бачив дійсно, яким чином має бути цей проект завершений, ну ще поки що ніхто не бачив. Поки що немає, і хоча він планується, і в розмовах з тим же в травні місяці я мав розмову з цього приводу з
головним архітектором міста, паном Свистуновим. І він підтвердив, що це буде одним з найбільш імовірних рішень транспортної розв'язки. Я, ну, це просто важко собі уявити, як на цій вулиці можна зробити, ну, такий, організувати шалений потік транспорту, який буде відведений з вулиці, з Брест-Литовського шосе, там, чи з проспекту Перемоги в напрямку від Радного масиву. От, тому я кажу, або це має бути дуже гуманне і водночас дуже дороге рішення, опустити проїжджу частину, як це робиться там в Відні, в Мюнхені, просто її реально рух опустити в напівтунель. Да, і захистити будинки 12, 10, 6, 4, загустити захисним екраном, закрити. Так, щоб шум і пил не потрапляли на будинки. На житлові. От. Це надзвичайно дорого. Я впевнений, що існують інші варіанти. Да, можливо, по території колишнього акціонерного товариства АТЕК використати їхню територію, щоб запустити цю. Я дуже сподіваюся, що будуть громадські слухання, і мешканці вулиць Чистяківської, Галаганівської, висловлять свою точку зору з приводу цього провулку питання, Червонозаводського, візьмуть участь і просто, ну, захистять свої права. Те, що стосується поточного ремонту, він відбувався минулого року, але, на превеликий жаль, таких активних мешканців, які звертаються, дуже небагато. Насправді, нас було там 2 чи 3 особи, силами яких вдалося відремонтувати, але це так званий ямковий ремонт, який нічого не вирішує. Вулиця стає надзвичайно небезпечною внаслідок, як зазначила пані Вероніка, двостороннього руху. Так, наприкінці вулиці знаходиться дитячий садок і школа, гімназія АПІ. Тобто рух насичений, крім того, постійно рухаються діти. Там встановлено один світлофор, але цього недостатньо для того, щоб забезпечити безпеку на вулиці. Рішення, яке пропонує пані Вероніка, повернення одностороннього руху, це, ну, досить розумна гіпотеза була би запустити рух в один бік по вулиці Чистяківській, і він би став круговим, а виїзд через вулицю Кулібін. Але коли я звертався до архітекторів, вони кажуть, що це просто на рівні фантастики, тому що ніхто зараз не піде на таке дороге рішення, щоб... Тому що проспект в місці перетинання вулиці Кулібіна з проспектом, вулиця Кулібіна, вона стала тупіковою, вона значною мірою опущена по відношенню до проспекту Перемоги. Вони кажуть, це треба будувати естакаду, хоча, на мій погляд, це було би дуже доречно, і це би захистило мешканців вулиці Чистяківської від цього шаленого руху. Але водночас будуть, я впевнений, обурені мешканці вулиці Кулібіна. Звичайно, тому що повністю весь цей рух переміститься, звичайно. Значною мірою переміститься на Кулібіна. І якщо це робити, то одразу треба передбачити захисні шумопоглинаючі, так само екрани на вулиці Чистяківській, так само і на вулиці Кулібіна. Ну, тобто повністю всі ці нюанси, вони дійсно є з усіх сторін такі досить серйозні проекти. Я так розумію, що зараз повністю, коли звертається цими питаннями, відмахується ось цими великими планами з приводу великої розв'язки, правильно? Ну, так, фактично, але єдине, що я хочу сказати, я готовий там хоч щодня зустрічатись, якщо будуть численні звернення, а це буде давати мені підставу там щотижня звертатись до Київавтодору з проханням відремонтувати вулицю Чистяківську і встановити там сучасні нормальні переходи, освітлені в нічний час. Ну, хоча б якимось чином дійсно привести до ладу те, що є зараз, так, правильно? Так. Так, пане Сергію, дуже дякую. От якраз для цього, звичайно, я і прошу зазвичай всіх, хто до нас телефонує, залишати обов'язково ваші контакти редактора, тому що дійсно, звичайно, з громадськими зверненнями, зверненнями від жителів, які саме проживають на цих вулицях, набагато легше і працювати депутату, і, звичайно, домагатися реальних результатів від подібних прохань. Ми зараз йдемо на невеличку рекламу. Я ще раз нагадаю, говоримо сьогодні про Святошинський район і про масив Галагани. Будемо продовжувати розмову вже за кілька хвилин. Не перемикайте і дочекайтесь.
Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Триває ефір депутатської приймальні. Нагадаю, сьогодні в нашій студії депутат від «Самопомочі» пан Сергій Харчук. Ми, звичайно, сьогодні говоримо про Святошинський район. Будь ласка, жителі саме цієї частини міста, долучайтеся. Особливо запрошую округ номер 93, це масив Галагани. Ми чекаємо сьогодні саме на ваші дзвінки. І також я хочу нагадати, що пан Сергій є представником комісії з питань транспорту, зв'язку та реклами. Звичайно, на тематику цієї комісії ми також сьогодні говоримо. Отже, пане Сергію, з вами ми щоразу, кожного ефіру, звичайно, говоримо про ті теми, які ви для себе обрали профільними ще на початку вашого депутатства. Одна з них – це, звичайно, розвиток велоінфраструктури, тому що ви дійсно знаменитий, можна сказати, волонтер, взагалі людина, яка займається цією тематикою, відома на всю країну. Розкажіть, які результати, чи є результати, якими ви особисто задоволені в розвитку цієї теми? Прошу. Ну, задоволення такого великого немає, тому що ще минув рік, чи будемо казати, минув ще один велосезон, і відчутних змін в плані поліпшення інфраструктури, велоінфраструктури в місті не відбулось. Чому? Я дуже сподіваюся, тому що давно була розроблена компанією АВК, Асоціація велосипедистів Києва, була розроблена концепція. Коли вона буде впроваджена, наприклад, на початку року, в квітні, коли ми інспектували стан Воскресенського мосту, який має добудову до Подільського, я задав це питання головному архітектору міста, пану Свистунову. Він сказав, що питання узгоджене на 95% і вона ось-ось буде впроваджена. Ми зараз маємо листопад, у нас нічого з цієї концепції, на превеликий жаль, ще не впроваджено. А які конкретні от з цієї концепції нюанси, які ви особисто от розумієте, що вже одразу, якби вони були вже в дії, це набагато полегшило дійсно взагалі повністю роботі і розвитку цієї інфраструктури? Ну, я вважаю, що ключовий момент, коли відбувається, дуже важливо з цієї концепції, яка була розроблена АВК, я вважаю, що ключовий момент наступний. Коли відбувається реконструкція вулиці, ремонт дорожнього покриття, обов'язково має відбуватись встановлення будівництва велодоріжки. Одразу ж. Одразу. Ті нечисленні маленькі шматочки, які з'явились протягом цього літа, та вони суттєво на стан велосипедної інфраструктури не впливають. Продовжилась велодоріжка трошки зараз по проспекту Перемоги. Є певні поліпшення, скажімо, там на лівому березі. З'явилась невеличка частинка в районі вулиці Лебедєво-Кумача, колишньої трошки більше, там з'явився шматочок велодоріжки, який примикає до новопобудованої школи. Але в цілому нічого не відбулося. В той час, як в Чернігові відбувається просто революційні поліпшення в плані створення велоінфраструктури. Це все відбувається за бюджетний кошт в інших містах, так? Абсолютно, так. От ви не планували з приводу ось цієї теми долучити все ж таки якоюсь хоча б частиною інвесторів? Тому що ми подібне питання обговорювали також з паном Баносом з приводу Смородницького парку. Там до нього звернулися також активісти, і вони попросили, щоб Смородницький парк, він також був частиною якоїсь там спортивної дійсно екстрім-зони. Вони долучилися до цього проєкту, вони самостійно знайшли інвесторів, і, звичайно, за півроку можна було зробити величезну територію, на якій зараз вже проходять і міжнародні так само змагання. Ви таким чином не пробували зробити саме от з велосипедної інфраструктури в місті, якщо ви бачите, що важко йдеться питання саме у контексті бюджету? Ну, насправді йдеться про створення смуг і велодоріжок, які мають бути розташовані вздовж основних вулиць міста. Тому логічно виглядає, щоб місто передбачило в бюджеті самостійно опікувалися цим питанням. Так, так. Ну, тому що інвестора треба зацікавити якимось чином, переконати його, які, скажімо, він отримає потім віддалені якісь дивіденди від того, що він посприяє розвитку велоінфраструктури в місті. Ви вірно абсолютно зазначили, якщо йдеться про якийсь локальний об'єкт, парк, наприклад, тут значно простіше. І таким чином варто піти, наприклад, в парку Нивки. Мова про який йде вже не перший рік, а там змін теж не відбувається. Це колосальний для Святошина і частини Шевченківського району рекреаційний ареал,
І якщо там обладнати велодоріжки вздовж цих численних озер, це буде колосальний такий приваблюючий момент. А в чому перепона? От чому розмови йдуть, а не йде далі діло? Ну от важко мені сказати, там мої колеги, я так розумію, що тата і син депутати від єдності Ялових, та опікується. І начебто, за їх словами, вже навіть було передбачено в бюджеті кошти, але досі вже третій рік ми про це говоримо, я неодноразово зустрічався, хоча це не мій округ, але дуже люблю це місце. Зустрічався з представниками громади, і вони вже готові своїми силами по-волонтерськи виходити допомагати. Так, як ми там робимо традиційно толоку на початку звичайно, сезону. Звичайно, тому що насправді, коли питання стосується от саме таких нюансів, навіть як велоспорт, то чомусь дійсно активісти, громада тут стають тією рушійною силою, які можуть повністю це зробити просто своїми силами, а виходить більш результативніше зазвичай. Так. Єдине, що приємно, відбувся на конкурсі громадських проєктів, переміг проєкт, який ініціював Богдан Ліпявка, представник Асоціації велосипедистів Києва, людина з достатнім досвідом. І вони і з допомогою їхнього ж активіста, а нині представника АВК, який тепер працює на позиції менеджера в департаменті транспорту, Влада Самойленко, так, я дуже тішусь, що цей проєкт набрав необхідну кількість голосів і дістав перемогу. Так. Отже, у нас з'являться перехоплюючі велопаркінги. Тобто людина може приїхати, залишити велосипед, сісти в метро, приїхати куди їй необхідно, повернутися і потім повернутися там чи в приміську зону, чи в місце, де він проживає. Так, ну дуже дякую, пане Сергію. От якраз дійсно і підтверджується те, що от громадські якісь активності, вони тут набагато більш результативніші, ніж, звичайно, бюрократичні процедури, які можуть призвести дійсно до якихось конкретних результатів. Давайте послухаємо дзвінок. Добрий день, ви в ефірі, прошу. Доброго дня. Здравствуйте. У мене такий вопрос. Я живу возле ВДНХ, і у нас на вторых теремках есть хороший магазин на ТБ, иногда мы туда едем, но я инвалид второй группы, передвигаюсь на ходунках. И там вот очень далеко идти, этот магазин находится между Святошинского и Жулян и Атил, в сторону Жулян, теремков. И это кольцевая дорога 2Z. Можно сделать остановку по требованию? Так, дуже дякуємо. Дякуємо за таке практичне запитання. Прошу дуже дякую. Ще раз нагадаю, будь ласка, 223-0981, тематику розвитку транспорту ми сьогодні обговорюємо. Долучайтеся далі до нашої розмови. І, звичайно, запрошуємо також до нашої розмови Святошинський район. Будь ласка, чекаємо на дзвінок кожного з вас. Прошу. Яким чином можна прокоментувати? Я думаю, що я просто так. Я думаю, що це не складне питання. Взагалі, для людей з спеціальними потребами ми повинні зробити найближчим часом все можливе і не тільки зобов'язати державні установи, вибачте, комунальні установи міста, але й звернутися з листом, ми їх не можемо змусити, але до всіх великих девелоперів, які будують, які отримали від міста можливість будувати комерційні об'єкти. Це може бути рекомендаційне рішення Київради, правильно? Встановити нормальні пандуси. Встановити турнікети на вході в офісні центри, такі, щоб візок інвалідський міг спокійно приїхати. Облаштувати туалети на перших поверхах. Так, ну, звичайно. І передбачити, щоб інваліди могли користуватися цим. А ось у цьому конкретному питанні? В цьому конкретному питанні, мені здається, що вирішення дуже просте. Я найближчим часом звертаюся з депутатським запитом. На комісії це питання дублюю, виношу його на обговорення. І я впевнений, що воно потрапить в резолюцію, щоб встановити зупинку на запит, на вимогу пасажирів. Це абсолютно нескладне питання. Достатньо для цього буде одного звернення від громади? Я думаю, що так. Я думаю, тобто що так. В цьому питанні можна буде це вирішити, якщо це стосується саме для людей з обмеженими можливостями, так. Правильно? Так, дуже дякую. Я також сподіваюся, звичайно, що ви номер телефону залишили, тому що, звичайно, з вашим зверненням обов'язково потрібно це робити. Вас слухаємо. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Прошу, будь ласка, ваше запитання. Моє запитання до пана Сергія. Я проживаю на вулиці Чистяківській, 15А. Нас тут 3 16-етажних доми. І не в одному домі
із травня місяця немає гарячої води. І нам, куди ми не зверталися, нам кажуть, немає вугля, значить у вас гарячої води і не буде. Так, дуже дякую за такий дзвінок. От знову ж таки, на початку нашого опалювального сезону ми постійно чули щоразу з приводу опалення гарячої води питання. Тут у нас вже дійсно більша конкретика, і навіть є вже якась інакша відповідь на запитання. Прошу, пане Сергію, роз'ясніть, в чому тут проблема? Ну, ці будинки я, знову ж таки, чудово знаю. І там частина моїх дуже близьких приятелів проживає в них і це подвір'я. Ви розумієте, в чому? Я розумію, в чому питання. Там проблема взагалі комплексна цих будинків. 2 роки тому там на Новий рік не було, було перервано водопостачання, була колосальна аварія. Вода на той момент водоканал сказав, що в них немає можливості відремонтувати, тому що двигун насосу, який качає воду на цей будинок на 15А, він вийшов з ладу. Я вдячний, що тоді досить оперативно тодішній голова РДА Ілляса Гайдак відреагував, надіслав бригаду, яка перемотала просто обмотку двигуна, поміняла і таким чином було поновлено. Але це тимчасове рішення. Угу. Там вся інфраструктура дуже стара і всю терміново треба міняти. Те, що стосується гарячого водопостачання, ну це просто ганебна ситуація. Коли звертаєшся до керівництва РДА, вони кажуть, що там котельна приватна, і вона із-за того, що існують борги, не постачає, тому що в неї начебто немає коштів, як отримала відповідь шановна пані з нашого мікрорайону. Тому вони не закуповують вугілля і не можуть здійснити гаряче водопостачання. Ну, слухайте, ну ви тоді розберіться з боржниками. Угу. Ну, чому весь будинок повинен страждати з приводу цього? Так? Да, з приводу цього. Я обов'язково знову зроблю звернення, ми неодноразово це вже робили. Угу. Да, і я зроблю знову, тому що не можуть порядні платники комунальних послуг бути заручниками людей, які з тих чи інших причин не платять. А якщо котельна не виконує своїх зобов'язань, ну, тоді треба з підрядником переглянути умови і, можливо, передати цю частину мікрорайону комусь іншому. Так, почули. Ну, звичайно, з подібними котельнями у нас було питання. І але, знову ж таки, важливо, щоб зараз мешканці будинку негайно зібрали якусь кількість підписів. Були активні. Були активні, щоб ми завтра зробили перший крок. На підставі їх звернення я одразу роблю запит. Якщо немає результату, наступного тижня. І той, хто стукає, тому відчиняють. Я вже неодноразово переконався, навіть в тому ж мікрорайоні, якщо казати про вулиці, коли мешканці будинків 6А звернулись, то дворові міжбудинкові проїзди по Кулібіна 6А були відновлені. Там теж йшла реконструкція теплотраси, все було розворочено. Але так. Якщо є дійсно запит великий від людей. Абсолютно. Так, почули, дуже дякуємо. Дуже важливий дійсно нюанс, що якщо вже розпочали цю тематику, то, звичайно, потрібно не бути байдужим, далі добиватися повністю всіх цих нюансів. Бюрократія важка і для депутатів так само, однак разом з Романтою вже неодноразово це перевірено впродовж цих років, що дійсно результати є. Вас слухаємо, добрий день. Доброго дня. У мене до вас є до депутата 2 питання. Скажіть, будь ласка, перше питання. Хто наших можновладців, я маю на увазі саме голову Святошинської районної адміністрації пана Каретка, навчив брехати так, як він бреше? 25-го числа саме Київенерго розрила на 7 місяців в них 16 яму діаметром 2 метри і глибиною 2 метри. На звернення пан Калецько написав, що яму засипали, але це брехня, ніхто не хоче приїхати і подивитися, що цю яму ніхто не навіть не думав засипати, її саме навіть ніхто не огородив. Угу. Це перше питання до вас. І друге питання. Є така організація в Києві, вибачте за таке слово, не літературне, «Бидлоенерго», бо «Київенерго» не поворачується в язик сказати на цю організацію. Гаряча вода температурою 28 градусів. Це саме гаряче. Але за неї ми платимо 80 гривень. Пан Каретко, я в нього був 20 разів на прийомі особистому, дає відписку. «Это не ко мне».
власне, закону «Тіленерго», за те, що я саме звертався з заявками про те, що немає гарячої води, мій телефон домашній поставили в чорний список. Я з домашнього телефону викликати селюсера не можу. Пане Каретко заявили, ну треба ж менше телефонувати, ну ви ж кожен день вже дзвоните. Ну, а що робити, якщо вода гаряча кожен день? 28 градусів, а не 55. Почули. Дякую за відповідь. Дуже дякуємо за дзвінок. Прошу, пане Сергію. Дякую. Ну, знову ж таки, проблема, оскільки це район, де я знаходжусь, да? Мені все це зрозуміло, і я так само... З цими питаннями до нас звертається з усього міста, так, не так. Тільки з Святошинського району. Але абсолютно вірно пролунало питання. Вода, її назвати гарячою, ну, неможливо при всьому бажанні. Але прошу зауважити, що коли ми вмикаємо, відкручуємо кран гарячої води, лічильник вже почав працювати. Звичайно. Так? І я, ну, по-перше, злочинно, що ми природній ресурс, так, марно витрачаємо. Бо ми стоїмо і 5 хвилин чекаємо, поки вона хоча б до 28 градусів. Угу. Тобто, ну, марно тече вода. От. По-друге, вона ніколи не нагрівається там, ну, хоча б там, до 35-40 градусів, не кажучи про вище. От, повністю поділяю обурення і емоційність з приводу «Київенерго». Ми як фракція голосували проти продовження угоди, і ми би дуже хотіли, щоб в разі, якщо компанії, які мають наразі угоду про оренду, а ми знаємо, що це компанії афілійовані до Рената Ахметова, якщо вони не в стані виконувати зобов'язання, то, будь ласка, давайте ми розірвемо угоду і знайдемо нового партнера для міста. Так, тому ну, це найбільш болюче питання в місті. Це, звичайно, глобальне питання, але от до вас, як до саме депутата, який от місцевий невеличкою частиною опікується міста, ви особисто зверталися хоч якимось чином до «Київенерго» от хоча б точково вирішити якісь питання? Чи ви розумієте, що в цьому немає сенсу? Та ні, ми постійно звертаємось. Ну, така ж подібна ситуація по Кулібіна 6. Угу, угу. Там, ну, люди вже місяцями, півріччями не знають. Так. Угу. Ясно, що якась частина до цього пристосувалась, да, і встановила бойлери. Да, таким зрозуміло, чином, що вже немає іншого виходу просто у людей. Абсолютно. І в такий спосіб зростає споживання електроенергії. Угу. Да, і люди рятуються таким чином. Встановлюють собі в недогрітих квартирах, встановлюють масляні радіатори, угу, угу. Да, і встановлюють бойлери. Але це не вихід, ну, якась пенсіонерка, для неї встановити бойлер – це непідйомна сума. Звичайно. От. І чому вона має потерпати, якщо вона з цих останніх своїх гривень… Ну, тобто я так розумію, що результативних якихось переговорів навіть з приводу якихось тяжкових нюансів поки що не було. Ну, є. Я не можу агульно… ну, наприклад, я звертався минулого тижня неодноразово до пана Пантелєєва, угу. Керівника ЖКХ. Не по своєму округу до мене звернулись мешканці Лобановського, я не можу їм сказати, вибачте, це не мій округ, ідіть. Я одразу звернувся. Приїхала ремонтна бригада, і вони протягом 2 діб реально намагались врятувати ситуацію. Там був розрив, вони угу. поміняли труби, хоча будинок знаходиться на обслуговуванні у приватного підприємства, угу. да, оскільки тобто, це ОСББ. Так, але будинок, який обслуговує, компанія, яка обслуговує будинки, звичайні шахраї. Але, ну, той же Пантелєєв повівся дуже по-людськи, угу. да, направив бригаду, хоча я розумію, що формально міг би якоюсь мірою там відбиватися і казати, це не наша парафія взагалі, це ОСББ, хай самостійно вирішить це питання. Так? Тому я не можу сказати, що все залишається без результатів, без угу. наслідків, нічого не робиться. Але хотілося б, щоб робилось якось системно, да, щоб ми нарешті раз і назавжди вирішили питання з «Київенерго». Якщо не виконує компанія своїх функцій, ну давайте шукати іншу. Так, конкретно так. По розритому котловану, mm-hmm. я знаю, про що йдеться. Так, так. Тому що ми там зусиллями громади нам вдалося отримати рішення про організацію сквера там. Там розрита вже, ну, на моїй пам'яті, не перший місяць. Ми декілька разів звернулися. Я знову ж таки звернусь до того ж Петра Олексійовича, до Пантелєєва, угу. да, з проханням терміново, оскільки, наскільки я розумію, це їхня якраз відповідальність. Їхня відповідальність, да, після ремонту теплотраси
все вернути в первісний стан, тобто зарити ці ями. Це не питання Київавтодору. Так, пане Сергію, почули. Я вам дуже дякую. Прямо зараз ви можете бачити адресу приймання депутата, а також номер телефону депутатського приймання. Пане Сергію, знаю, що у нас був телефонний дзвінок. На жаль, не встигаємо вже почути. Дуже сподіваюся, що ви проблему висвітлили і контакти залишили редакторам. Вам, пане Сергію, дуже дякую за розмову. Дякую вам, що ви сьогодні до нас завітали. Нагадаю, що сьогодні в нашій студії був депутат Київської міської ради пан Сергій Харчук. Вам дякую за те, що ви активно долучалися. У прямому ефірі ми побачимося з вами вже завтра, як завжди, о 15:10. Залишайтеся на телеканалі «Київ» і до зустрічі. Дякую.